Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. А говоримо ми сьогодні про шахрайство і про те, як же ж злочинці дурять хмельничан. Адже на їх вудочку трапляються всі різні люди – старі, молоді, з освітою і без. Ніхто не застрахований. Тому як попередити і захистити себе, говоримо сьогодні у цій студії. Працюємо для вас у прямому ефірі, тому свої запитання можете адресовувати до нашого гостя. А в гостях у нас сьогодні начальник Хмельницького відділу поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області, полковник поліції Валерій Анісів. Мої вітання. Вітаю вас. Рада, що ви сьогодні з нами, і давайте зразу до суті. Скажіть, чи правда, що все ж таки рівень шахрайств за цей рік зріс і, ну, на чималу кількість? Так, на жаль, ми можемо констатувати той факт, що на території Хмельницької області за останній рік збільшилась кількість зареєстрованих шахрайств. Якщо за 8 місяців 2016 року було вчинено 705 шахрайств на території області, то за 8 місяців поточного року вже ми маємо 971 шахрайство. Ми не можемо чітко сказати, що це збільшилась кількість шахрайств самих, але це може збільшилась довіра громадян, що звертаються постійно по всім майже фактам з приводу того, що їх ошукали, і більше людей стали звертатися саме з цих випадків. Ну і разом з тим і збільшилась кількість розкритих таких правопорушень. Не шахрайство, це є кримінальне правопорушення, яке досить складно доводиться, досить складно збирається доказова база, тому що шахраї використовують різні методи і продумують свою дію таким чином, щоб уникнути відповідальності. Адже самі поширені на сьогоднішній день шахрайства – це телефонні шахрайства, так звані, коли телефонують до наших громадян і представляються представниками того чи іншого банківської установи, тої чи іншої, і під приводом чи зняття блокування карти, чи підняття ліміту зняття коштів, щоб взяти в кредит більше грошей, наших громадян ошукують, а саме пропонують надати номер картки, надати CV-код, який розташований на звороті картки. Це має стати таким зразу таким дзвіночком для людини, яка спілкується з шахраєм, що тут щось нечисто. Адже ніколи працівники банку не розпитують ні номер картки, ні код, ні пароль. Це виключено і такого бути не може. Після таких шахрайств слідують шахрайства покупівлі через мережу інтернет будь-яких предметів, речей, ну, покупки. Шахраї тут використовують два боки. Або пропонують купити якусь річ, але отримуючи кошти наперед проплату, не відправляють покупку. Або телефонуючи до особи, яка хоче щось продати через мережу інтернет, телефонують, кажуть: «Доброго дня, ми хочемо у вас купити, наприклад, дитячий візок, який продає там подружжя, бо вже його немає необхідності тримати». Пропонують купити його і говорять, що нам треба ваш номер картки. Дійсно, людина говорить, ми домовились, надає свій номер картки, після цього проходить деякий період часу, і до потенційної жертви телефонують особа і таким чітким, злагодженим таким тоном говорить: «Доброго дня, вас турбують з Приватбанку чи з Ощадбанку, тільки що вам хочуть перерахувати кошти, але тут треба перевірити, чи дійсно ви продаєте, нам треба номер картки». Тобто зразу зрозуміти, що це є шахрайство, і ніколи з приводу надходження коштів, зняття коштів працівники банку не телефонують і не розпитують ніяких реквізитів. Далі ми маємо поширений такий вид шахрайства, коли телефонують до громадян, як правило, в нічний час, і представляються працівниками правоохоронних органів, чи поліції, чи Служби безпеки України, чи прокуратури, і повідомляють, що ваш родич, чи там внук, чи син, чи донька потрапили у ситуацію, в якій вони будуть нести кримінальну відповідальність, їх будуть затримувати,
і є можливість вирішити питання, як би мовити, в лапках, щоб передати кошти у виді такої неправомірної вигоди, щоб врятувати свого родича. Ну, психологічний фактор тут спрацьовує, людина серед ночі не розуміє, що сталося, і перше бажання в неї – врятувати свого родича. Але треба зрозуміти, що таким чином потенційна жертва погоджується також дати хабаря і усвідомлює те, що вона дає хабаря за те, щоб звільнити свого родича. Пане Валерій, в нас є сюжет наших журналістів саме про цей випадок. Давайте його переглянемо, а потім детальніше розберемося у цій ситуації. Прошу. Принцип банальний, але, як виявилося, дієвий. На ваш мобільний або стаціонарний телефонує людина, яка представляється слідчим і спантеличує новиною. Ваш син скоїв злочин. Рідній людині світить строк за ґратами. І доки не відкрили кримінальне провадження, добродій на тому кінці дроту наполягає, щоб тільки ви негайно його врятували. На лохотрон технологій впіймалися за один день одразу три хмельницькі пенсіонерки. Представниці чесного і довірливого покоління кинулися рятувати синів. Уявіть собі, телефонний аферист тримав у напрузі стареньких протягом 3 годин, постійно передзвонюючи, як справи. І увесь цей час жінки не могли або навіть не подумали додзвонитись сину, і це остаточно їх спантеличило. Значить, біда. В нас такий випадок стався о 5 ранку, коли я почула, що моя мама дуже тривожним голосом розмовляє з кимось по телефону. Я підійшла, вона одразу передала мені трубку і сказала, що от, пане слідчий, це вже мати цієї дитини. З'ясувалося, що нібито дзвонить слідчий, який каже, що моя дитина потрапила в халепу, і для того, щоб не відкривати проти неї кримінальне провадження, потрібна певна сума грошей. Коли я запитала, як звати одного з моїх синів, який потрапив в халепу, на тому кінці дроту людина знітилася, почала вдавати, що вона мене не чує, і згодом кинула трубку. Але, ну, так ця історія закінчилася в нас, але моя сусідка, така людина старшого віку, вона таки була розгублена, їй не було з ким порадитись, і вона посеред ночі винесла таксісту 10 тисяч гривень власних збережень, бо їй так само сказали, що її син нібито потрапив у халепу. Вона розгубилася, віддала гроші, і тільки вже над ранок зрозуміла, що, ну, що щось сталося не те, і гроші вона віддала шахраям. Отож, це один з найрозповсюдженіших видів шахрайств, і шахраї ловлять людину на емоції, на те, що вони переживають за своїх рідних. Які рекомендації потрібно виконати людям, щоб на цю водочку ніколи не потрапити? Ну, це яскравий приклад шахрайств такого типу. Одна порада і сама дієва. Повірте, що ніколи слідчий не телефонує і не може зателефонувати і сказати, що у вас щось сталося, хтось потрапив там в руки поліції, чи прокуратури, чи Служби безпеки України, не телефонують. Повідомляються родичі тільки у випадку, коли особа затримується. Но для цього просто питається, як його прізвище, як його звати. І ви зразу зрозумієте, що тут щось не той. І в цьому випадку шахрай кинуть слухавку і не буде продовжувати з вами розмову. Самий дієвий спосіб, якщо ви навіть стали вже, зрозумієте, що вас намагаються ошукати або не розумієте цього, необхідно в першу чергу зв'язатися з вашими рідними, про кого говорять. Тому що тут працюють психологи, шахрай – це психолог, і він не дає вам зосередитись на цій проблемі, а тільки постійно, без перестанку вам нагадує, буде сидіти, буде сидіти, буде сидіти. Заспокойтесь, зробіть паузу, зробіть вигляд, що там вибило з телефонний зв'язок, перетелефонуйте, спитайте. Адже є такі громадяни, які приходячи, коли пишуть заяву з приводу... А пишуть заяву, да, з приводу таких? Пишуть заяву і кажуть, що, ви знаєте, я знав, що такий вид шахрайства є, але це так було зненацька вночі. Я так люблю свого рідного сина, що я був готовий на все, щоб його врятувати. Тобто, просто для себе треба чітко зрозуміти, що в першу чергу заспокоїтись, переосмислити, що відбулося, яка ситуація складається, перепровірити, перепитати, зателефонувати
рідним. Все. Скажіть, будь ласка, якщо таким способом людина віддала шахраю гроші, їх якось можливо відслідкувати, я вже не кажу повернути, хоча б знайти того, хто такі дії вчинив? Ну, вкрай складно довести, вкрай складно повернути кошти, майже неможливо, адже використовують картки, банківські рахунки. Як правило, рахунок відкривається на особу сумнівного такого змісту або особа без постійного місця проживання, відкривається в банкові на нього декілька карток, навіть потім ці картки використовуються, з них знімаються кошти і все. А навіть якщо ми встановимо ту особу, на яку було відкрито рахунок в банку, він не буде знати, коли це було. Колись, да, підходили, дали мені 50 гривень, що стань з карткою, сфотографуйся в банку, отримай картку і все. А шахраї знімають вже кошти з карток або прикривають обличчя, розуміючи, що на кожному банкоматі є камера відеоспостереження, щоб потім не можна було їх ідентифікувати і довести їм якусь вину. А взагалі люди розуміють, що вони, ну, їм пропонують в принципі сплатити той самий хабар, про що ми говорили, і потім вони все ж таки приходять до поліції з заявою. Як якісь моральні настанови їм після цього, ну, даєте? Звичайно, люди розуміють, що їм вони їм пропонують дати хабаря, але знаєте, як кажуть, що хочу, щоб для всіх було по закону, тільки для мене і для мого кума трошки простіше. Ну, такого, на жаль, немає і не буде. Ми просуваємося вперед, змінюється. Можливо, колись були такі випадки, але на даний час ну, немає можливості ні слідчому, ні оперативнику, ні будь-кому, і не буде він цього робити. Тому що за нам, ми самі за собою слідкуємо, очищуємося. Не без того випадки якісь, може, бувають, але такого виду дзвінків з поліції до рідних немає. Не ведіться на цю. Ну, ти бачиш, якщо дзвонить все ж таки представник поліції, це відслідкувати взагалі, ну, не важко. Правильно? Так, ну, дивіться. Тобто, якщо навіть би такий факт, можливо би, і був, то це, ну, точніше, не так. Такого факту не може бути, бо це нелогічно. Так, бо це і дивіться, дуже... ще один такий нюанс, щоб зрозуміли телеглядачі. Як правило, коли цей дзвінок відбувається вночі, людина з пантелику прокидається вночі, бере слухавку, і там плачучим голосом: «Алло, алло, поможіть! Це ти, Сергій? Да, да, це я». І тут зразу видирає ніби трубку слідчий і починає вже працювати. Сергій в нас, йому буде тюрма. Тобто сама жертва, не усвідомлюючи цього, вже назвала ім'я свого родича, і вона вже на гачку, все. Але потім, коли пишуть заяву, вони ж знали, як його звати. А може ви сказали: «Ой, да, я так сказала спочатку», чи «я так сказав», там, чоловік коли звертається. Тобто тут працюють психологи, і ми маємо для себе розуміти, що тільки мета у них одна – заволодіти незаконно коштами громадян. Дякую, пане Валерій. В нас ще один є сюжет, ще одним повчальним уроком для вас. Давайте подивимося і повернемося у студію. Але шахрайська схема із визволення дитини із відділку поліції не єдина. Невідомі вимагають кровно зароблені, представляються лікарем, який рятує вашого сина чи доньку, або навіть вашою дитиною. Ввечері, десь о 7 годині вечора, подзвонили моїй сестрі, моїй тьощі. Ну, ми спілкуємося на домашній телефон, підняла трубку бабуся. Бабуся 80 років, вона там перелякалася, рознервничалася, тиск, як це так. А я якраз в той момент був зайнятий телефон в будинку. А я, у нас приватний будинок, я на дворі. Там такі вже дзвонили і жінці. Ну, додзвонилися до всіх. Якось, що всі живі-здорові, що це все неправда. Колись було таке, десь півроку назад таке було. Дзвонили вночі на домашній номер і казали там десь години дві ночі, що там ваш син, треба гроші. Тоді ми його визволимо десь там звідки, знаєте, як людина там в паніці серед ночі. Тому так було таке. Ну, так як по телевізору про це казали, то ми не відреагували, і то ми ще знали, що брат мій, він знаходиться тут, тобто все має бути гаразд.
І тут в мене до вас, пане Валерій, наступне питання. Чи правда, що найчастіше стають жертвами таких шахраїв саме літні люди? На жаль, так. Саме літні люди, тому що вони не настільки морально стійкі, і їхню любов до своїх близьких, рідних використовують шахраї. І ну, зрозуміло, що з цього сюжету найцінніше, що в нас є, це наше здоров'я, наше життя і наших рідних, близьких. І людина навіть не замислюється, що це може бути шахрайство. Тому, знову ж таки, заспокоїтись, переосмислити, зателефонувати рідним, близьким і тоді вже приймати рішення. Ні в якому разі не треба робити поспішних висновків і йти на гачку шахраїв. Ну, всі ми знаємо, що наші бабусі, дідусі, батьки, вони, ну так, їх дуже легко на цих емоціях все ж таки зловити. Що мають зробити онуки, діти для того, щоб їхні рідні не попались на такий гачок? При кожній зустрічі спілкуватись і розповідати про такі випадки. Розповідати, що не можна довіряти, що не можна слухати. Адже навіть у мене був випадок в моїй родині, коли до моєї тещі зателефонували серед ночі, і сказав, бабушка, помоги. Хоча онук, це племінник, він живе за межами України. Я отут кажу, він в поліції, все, давайте гроші. І то вже зранку ми зрозуміли, пояснили, що це шахрайство. Але все рівно психологія така, що вона каже, давайте позвонимо, спитаємо, чи дійсно все нормально за кордоном. Повірте, це такий серед ночі літня людина, коли прокинулась, і її накручують, що дійсно сталася проблема з ним. Літні люди, вони дуже болісно на це реагують. Наше завдання – молодих людей, близьких, рідних, хто розуміє це все, постійно нагадувати, постійно пояснювати. Адже є такі випадки, коли, наприклад, телефонують знайомі, розповідають. Знайомого син працює теж в поліції. До нього зателефонували серед ночі, він вже дорослий чоловік. Папа, я в поліції. Він каже, я знаю, ти вже 16 рік там працюєш. І тут треба бути холоднокровним трошки в цій ситуації і не вестися на гачку шахраїв. А от мені цікаво, а звідки вони знають, як звертатись там онук, онучка, син, як вони мають базу телефонів ці шахраї, чи вони просто так дзвонять, якщо повезе? Як ви відслідковували, як це відбувається? За якою схемою вони взагалі працюють? Відбуваються виклики на мене. Просто б'ють пальцем в небо, як кажуть в народі, і зробити 50-60 дзвінків за ніч. Це не є проблема. Один з них, як то кажуть, клюне, і цього достатньо буде. Як говорять, чи бабуся, чи мама, чи батько, приблизно чують старший вік, бабушка, молодший трошки вік, мама, чи тато. Але ж, якщо 20-30 дзвінків зробив, і раз потрапив, попавши, як то кажуть, в точку. Тому це все психологія. Все психологія, і тут більше нічого немає. Дякую, пане Валерію. В нас з цього приводу ще також є коментар психолога. Ще раз давайте послухаємо і остаточно зробимо висновки, чого не потрібно робити з нічними дзвінками. Прошу. В цьому випадку ну, шахраї вони ну, натискають на самі болючіші наші там, відчуття якихось до близьких. Це там, хвилювання за близьких, турбота, там, хвилювання, можливо, за якісь свої кошти. І саме на це робиться акцент. І чому вночі? Тому що вночі людина спить, вона беззахисна робиться, вона не може зібрати всі факти там, логічні якісь докупи і щось проаналізувати. Тому саме основне, перше, це взяти, перетелефонувати тому родичу, за якого якби просять, і ну, якби зробити якусь дію. Або задавати, починати задавати питання, уточнюючи. Правильно, я вас розумію, що він там знаходиться, чи вона там-то. Задавати багато детальних питань, підводити якби підсумок, то, що, те, що говорять, і поки ви в процесі розмови, у вас є можливість, що ваша свідомість зі сна, вона прийшла в норму, і тоді ви вже зможете нормально розмірковувати і співставляти певні факти. І після цього відразу треба телефонувати тій близькій людині, за яку просять.
Нагадаю нашим телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання, задавайте їх за телефонами, які бачите на своїх екранах. Пане Валерій, а в мене таке питання. Окрім все ж таки банківських працівників, нічних дзвінків, зняття порчі, дорогого срібла і золота, які ще тренди зараз є у шахраїв? На що ще потрібно людям звертати увагу? Можливо, щось новеньке з'явилось в їхніх схемах шахрайських? Ну, такого поширеного нового немає. Найбільш поширеним залишається все ж таки купівля через мережу інтернет-товарів. Тому застереження і така вкрай зауваження таке, щоб люди ніколи не велись на 100% передоплату чи часткову передоплату. Краще зрозуміти для себе, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. Коли пропонують купити якийсь предмет, чи якийсь взуття, чи якийсь кухонний комбайн, чи що будь-який предмет, і говорять, що от він залишається один, ви ж дивіться, ми продаємо на 30 чи на 40% дешевше, але в нас тут вже є пару чоловік, так що ми можемо забронювати, але терміново скидайте кошти на такий номер карткового рахунок. Все, зразу зрозумійте, це не треба, це не ваше. Не можна діяти і вестися на поводу у шахраїв. Дякую, пане Валерій. У нас є глядач на телефонному зв'язку. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо. Пане полковнику, питання. Ми прізвище Кам'янський, Антон Анатолійович, місто Хмельницький. Гарина 13/1, квартира 19. Я ще в лютому 2016 року звертався з заявою з аналогічним питанням. Така ж сама ситуація сталася. Відповіді не отримав по сьогоднішній день ніякої. Яка саме ситуація сталася? Скажіть в двох словах. Ну, теж гроші стягнули з картки. Ага, з картки. А яке, яке питання у вас до пана Валерія? Чому до сих пір не... Ну, є закон про звернення громадян. Чому він тоді в поліції не виконується? Адже мали якусь відповідь мені надати. Ага, добре, дякую за ваше питання. Вибачте, в конкретному випадку я розберусь. Якщо можна, залишіть, будь ласка, свій телефон. І після ефіру обов'язково з вами зв'яжусь. І в вашій ситуації конкретно розберусь. Добре, то я прошу наших режисерів зберегти номер телефону пана Кам'янського, а ми продовжуємо далі. Пане Валерій, ще є така ситуація з шахрайствами, коли от шахраї ловлять хвилю. Да? От коли був ажіотаж за кордонними паспортами, знайшлись ті, хто пропонував, що вони зроблять швидко, без черги, так само просто треба швидко сплатити гроші, і на цьому ажіотажі також заробляли гроші. Скажіть, такі заяви були у вас? Ну, у нас таких заяв були, можливо, одиниці, так, щоб повально це було, не пам'ятаю. І треба для себе зрозуміти, що на сьогоднішній день в стадії реформування міністерства міграційна служба збільшує потужності щодо забезпечення людей паспортами, і є паспортні сервіси, є паспортні прийом збільшується для громадян. Тому вам ніхто не зможе запропонувати за гроші зробити швидше чи без черги. Чому? Тому що там ведеться електронна черга, видається талончик, і ви не зможете будь-яким іншим шляхом зробити без вашої участі, чи без якісь, чи вночі вам скажуть, чи цього не буде. Є режим роботи установи, в цій установі є електронна черга. Це просто, знову ж таки, використовують довіру громадян, і шахраї на цьому наживаються. Добре, я хочу ще надати вам слово, щоб ви ще більш детальніше розказали, чого не потрібно робити нашим телеглядачам. Ну, перш за все, не потрібно вестися на великі знижки. Знижка розумна може бути там 15-20%. Коли вам пропонують в мережі інтернет товар, який коштує там 1000 гривень за 500, бо він у нас кінчається і ми розпродаж ведемо, вже задумайтесь і не ведіться на це. Далі, у нас зараз є поширений вид такий шахрайства, коли талони на пальне пропонують. Ну і вже до нас звертались люди. Один знайомий сказав, що в нього є знайомий, який працює на заправці, там, наприклад,
вок чи око, і він має можливість талонами забрати, віддати, і от на тільки гроші наперед. Ну і звісно, це є шахрайство, використовують довіру громадян, вони проплачують кошти наперед на картковий рахунок, і з кінцями номер телефона цей глохне, картка, гроші уходять, і все. Тому перше правило – безкоштовний сир тільки в мишоловці. І громадяни, все ж таки, потенційні жертви шахрайства, коли вони йдуть на цю таку акцію, щоб щось купити дуже дешево, вони ж думають, що вони хитрі в цій ситуації, когось обдурили. І людина, коли вже тільки думає про ціну, вона вже не думає, що там може бути якийсь обман, чи буде підвох якийсь є в цій ситуації. Просто людина собі чує і через кожну хвилину собі нагадує, в мене буде вдвічі дешевше, вдвічі дешевше. Не буває, на жаль, так. Такого не буває. Тому не довіряти низькій ціні, не довіряти абсолютно, коли пропонують наперед заплатити кошти, тому що товару мало або він закінчується, і не довіряти ніколи не також при особистому контакті, коли у нас є такі вид шахрайства, що на вулиці пропонують посуд, як ви говорили. Коштовні вироби. Коштовні вироби. З метою шахрая тільки потрапити в приміщення, в квартиру, в будинок, і вже говорити, що от в мене воно коштує 20 тисяч, а мені треба добиратися, я за 10 лишаю. Немає такого і не може бути. Повірте більше поліції і нам повірте. Да, останній випадок, який був, то пенсіонер віддав 40 тисяч за коштовні, здається, посуд, якщо я не помиляюсь, 40 тисяч. І ще є такий розповсюджений вид, коли приходять до пенсіонерів люди і кажуть, що міняють гроші. І в нас зараз є дзвінок, давайте послухаємо телеглядача і відповімо на його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я маю питання до пана Валерія. Пана Валерія, скажіть, будь ласка, а як реагує ваша поліція на визови по місту Хмельницькому? Зачем? Це таке серйозне питання, тому що я годину назад визвала мене поліції, а він як не може до мене доїхати. Ще раз повторіть чіткіше питання. Дуже погано чути, я перепрошую. Ну, я був визваний на ряд поліції, годин назад. Ага. Повідомте? Ще не приїхав, не можуть. Можливо, там немає якихось, не знаю, часу, я не знаю. Ми вас зрозуміли, дякую. Я також попрошу режисерів зберегти залишити цей номер зараз телефону для пана. Одразу після ефіру відреагую. Ну, такого не може бути, щоб поліція не приїхала. Я розберусь зараз. Ну, от людина каже, що години вони чекають. Запевняю вас, бензин у нас є, автомобілі є, сили, засоби для виконання обов'язків покладених у нас є. В конкретній ситуації розберусь. Можливо, десь оформлюються 2-3 транспортних пригоди і може бути, що наряд на хвилин там 15-10 може під'їхати пізніше. Але якщо ситуація критична, там якісь пограбування, чи що всі сили кидаються саме в те місце. І є додаткові групи, є дублюючі групи. Це я зараз розберу ці ситуації. Дякую, пане Валерій. Я нагадую телеглядачам, телефонуйте, якщо у вас є питання. А в нас ще є декілька хвилин ефіру, щоб ви встигли їх задати. А моє питання буде до вас таке зараз. Якщо вже так вийшло, що людина стала жертвою шахрая, що їй потрібно максимально швидко зробити, щоб принаймні відслідкувати цю людину, і вона не змогла зробити шкоди іншим? Ну, в першу чергу, коли ви вже зрозуміли, що тут може бути шахрайство, негайно телефонувати на лінію 102, звертатися до поліції. І поліцейські нададуть таку консультацію миттєво зразу, що робити в цій ситуації. Якщо, наприклад, кошти ще не перекинули, транзакція не пройшла до кінця, якщо ще кошти не пішли, негайно телефонувати до банківської установи на короткий номер або звертатися через мережу інтернет в банк і просити блокувати рахунок. Такі випадки трапляються, коли банк встигає заблокувати рух коштів. Адже якщо шахрай у вас випитав реквізити вашої банківської карти, то він найближчим часом буде, значить, знімати кошти з неї.
Якщо ви зрозуміли, що це шахрайство, і зразу зателефонували банк і сказали, заблокуйте мою карту, щоб з неї не було ніяких дій, бо, можливо, я є жертвою шахрайства, зразу ж карта буде заблокована, і можна ще врятувати кошти ваші, щоб шахрай не довів свій злочин до кінця. А в інших випадках, якщо там таксисти забирають гроші, чи все ж таки вийшло так, що купив замість дороговартісного посуду не потріб, да? Як быстро зметикувати і знайти можливість? В першу чергу телефонувати в поліцію, називати прикмети осіб, які були, розповісти. Розповісти було би дуже дієвим автомобіль, який був, номер автомобіля, якщо запам'ятали, і максимально надати інформацію про можливих осіб, щоб ми силами і засобами, які у нас є, почали працювати і навіть затримали осіб, які чи недалеко від'їхали, чи недалеко відійшли з грошима. Як правило, таксистів використовують шахраї, навіть таксист не усвідомлює. Надходить виклик на службу таксі. Добрий день, нам треба забрати передачу з такої-то адреси. Під'їхали, а куди завезти? А ми вам скажемо, куди завезти. От під'їжджає таксист, я за передачею. Йому віддають кошти і починають таксиста, починають його вести. Туди підіть, ой туди підіть, ой туди підіть. Це спеціально робиться для того, щоб заплутати, повозити його. Деякі шахраї доходять до того, що сказали, що родич потрапив в поліцію, тут в Хмельницькому забирають кошти таксист, і йому, якщо сума там 10, 15, 20 тисяч, то його можуть навіть в Київ завезти. Він в Київ завезе, з ним там розрахується, вийде якась людина, віддасть йому тих тисячу, дві тисячі гривень за доставку посилки, передачі, і все, і так, такими шляхом потім передається і все, і довести щось неможливо. Як правило, здійснюються всі ці шахрайства в телефоні, коли ми починаємо з'ясовувати і перевіряти з номерів телефонів, яких телефонували, з місць позбавлення волі, в нічний час, а їхні вже спільники проживають в інших містах і доводять цей злочин до кінця. Який відсоток справ по шахрайству все ж таки було розкрито? Ну, на сьогоднішній день по Хмельницькій області станом на сьогодні розкрито тільки кожне шосте шахрайство. Ну, це вже такий суттєвий відсоток. Суттєвий, якщо брати до уваги, що дуже складно їх розкривати, то це суттєвий відсоток. Хоч хтось повертав кошти чи майно якимось чином? Так, в нас були випадки, коли затримали шахрая, і шахрай з метою, щоб уникнути до суда перебувати під вартою, був змушений внести заставу, яка, навіть якщо він буде ухилятися від слідства, потім буде слугувати забезпеченням цивільного позову громадянам. Тобто таким чином? Принаймні. Так, таким чином. І ці люди отримують свої кошти. Дякую, пане Валерій. Я хочу нагадати, що нашим гостем сьогодні був Валерій Анісів, начальник Хмельницького відділу поліції, головного управління Нацполіції в Хмельницькій області, полковник. Дякую вам за сьогоднішню таку розмову. І дякуємо нашим телеглядачам за активність і за увагу. І хочемо нагадати, що будьте пильні, обережні, бережіть себе, частіше спілкуйтесь з рідними і все буде добре. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей в ефірі «Подія Центр».